Шановні гість, будь ласка, виходьте. Будь ласка, прошу вас, ідіть сюди. То відразу... Тільки я не згоден, що люди зрадники. Це неправильно. Ні, будь ласка. Дякую. Як моя мама казала, вилізе боком. І я завжди, коли був маленький, я думав, як же ж я дивився, як воно вилізе боком. Олег Ляшко, пане Ляшко, ну воно щось повертається серйозною такою стороною, тому що, будь ласка, розкажіть оцю ситуацію. Ну, вона мені не дуже зрозуміла. Я розумію, коли відтоптується на Порошенкові. Ну, большой дядя, і там треба, як я вважаю, що це подарунок до нормандської зустрічі. Ну, Порошенко, це, значить, що хочуть підозру, що хоч, ну і так далі, все оце. А що вони вирішили від вас, на вас від, ну як сказати, відтупцюватись, можна так сказати? Я думаю, що відповідь на це питання проста. Зеленський патологічно боїться всіх тих, хто до нього в опозиції. Тих, хто здатен боротися проти нього. Тих, хто не дає йому можливості реалізувати його блакитну мрію, здати з потрохами Україну. З 1 жовтня Україна, наприклад, завдяки поправці Геруса, це зміни до законодавства, серед експертів це називають формулою Геруса, з 1 жовтня цього року Україна купує російську електроенергію. Уявіть собі, ми купуємо електроенергію в країни-агресора. У 2014 році рішенням уряду Яценюка Україна перестала купувати електрику і газ. 5 років ми нічого в них не купували. Це називається енергонезалежність країни. Тому що коли країна-агресор диктує свої умови на ринку енергетики, це означає залежність, за яку ми платимо життями наших людей. Вони змінили закон, купують цю електроенергію. Коли ми розкрили цю аферу, вони вирішили сфальсифікувати проти мене справу і посадити. Сьогодні я був Борисовський. Відео, пробачте, є відео. Да, те відео, до речі, якщо ви вже говорите за відео, то кожен там побачить, що Герус мене штовхнув перший, а не я його. А якщо вже говорити за відео. А я хочу сказати за суть справи. За командою особисто, я наголошую, генерального прокурора Рябошапки, який дзвонив Бориспільському прокурору, проти мене відкрили кримінальне провадження за насильство над державним діячем. Ну, він дійсно державний діяч. Ну, да, Герус державний діяч, тільки не України, а Росії. Ну, тому що державний діяч України не може працювати в інтересах країни-агресора, не може вчиняти дії, які приводять до знищення енергонезалежності, до знищення економіки, до того, що ми своїми грошима фінансуємо країну-агресора, яка воює проти нас. Він справді державний діяч, який повинен бути головою комітету не парламенту України, а головою парламентського комітету з енергетики Держдуми Російської Федерації. Бо він відстоює, лобіює їхні інтереси. Так от, коли я висловив свою позицію як громадянин України, як лідер радикальної партії, яка перебуває в опозиції, вони вирішили сфальсифікувати проти мене справу. Написали, що я йому завдав тілесних ушкоджень, хоча очевидно, що ніяких там тілесних ушкоджень не було, крім рубашки. І саме головне, пред'явили сьогодні мені підозру і клопотання про взяття мене на 60 днів під варту без будь-якої там альтернативи, застави і так далі. Тобто бандити, ворюги, корупціонери, хабарники ходять на волі, а Ляшка, який бореться проти російської енергетичної агресії, який бореться проти дерибану землі, який бореться проти їхньої брехні, своїх слуг народу, які в конвертах зарплати получають, і проституток парламент визивають, вони з депутатів не виганяють. Я вже не кажу за те, щоб у тюрму посадить за цю корупцію. Ви бачили де-небудь оголошення, що порушили справу за зарплати в конвертах? Чи я вимагаю місяць, щоб порушили справу проти Геруса за державну зраду? Ніхто не порушує. Тобто вони співучасники цього злочину. А я скажу результати цього злочину. Україна слабка і залежна від Росії. От до чого це йдеться, якщо ми будемо далі від них залежні. Подивіться, будь ласка, що вони мені... Одну секунду, я не зрозумів. Тобто прокуратура вимагає... вас, вашого, ну, такого, як це сказати, затримання, це не прокуратура ув'язнення. Вимагає... Без застави? Прокуратура мене вимагає арештувати на 60 діб, мотивуючи тим, що в мене є закордонний паспорт, і я можу заховатися, утекти. Так я вам повідомлю, ну, по-перше, це брехня, я вам повідомлю, в середу 13-го вони мені додому принесли повістку, викликали на сьогодні на вручення підозри. Я в цей день був за кордоном.
Я 13 числа в середу дізнався, що мене викликають, я в п'ятницю негайно повернувся в Україну. І я нікуди не збираюся тікати. Вони від мене будуть тікати. Я їх з-під землі знайду, а не я від них буду тікати. Далі вони мені пишуть. Як Портнов. Далі вони мені пишуть, що я можу мати можливість незаконно впливати через органи влади на Геруса. Мається на увазі знову побити Геруса? Як я можу? Ні. Що я маю зв'язки в органах державної влади, політичний вплив і так далі. Я лідер опозиційної партії. Сьогодні влада вся Зеленського. Вони проти мене фальсифікують кримінальні справи. Як я можу впливати на органи державної влади, коли, судячи з розмови Зеленського з Трампом, прокурор 100% його. До речі, я радив би прокурору, перш ніж проти мене фальсифікувати справи, і проти інших. Про свого батька хай подбає, якого на вулицю викинув. І батько звернувся до суду з позовом, щоб рідний син, який працює прокурором, хоч аліменти йому заплатив. Бо в батька, який його родив, 1500 гривень пенсії. І він його викинув. Що він може зробити, як вони заповіді Божі не пам'ятають? Дбати про батьків своїх. Що вони українцям можуть зробити? Аморальні типи. І нарешті, підстава для тримання мене 60 днів під вартою. Я в соціальних мережах продовжую висловлювати, значить, свою позицію, образливі позиції щодо діяльності народного депутата Геруса. Тобто, да, я продовжую боротися. Тому що сьогодні проти України робиться величезний злочин. І проти кожного українця. І я не мовчав, мене можна посадити. Мене можна вбити, але мене не можна заставити мовчати. І я не припиню боротьбу. І хай вони точно, і Зеленський, і ця його камарилья знає, що мене не злякають, і боротьбу я не припиню. І навіть з тюрми я буду говорити, і печінку вигризу їм за українців і за національні інтереси України. А скажіть, будь ласка, Анна, так. У мене до тебе прохання, що там люди пишуть? Щось пишуть про пана Ляшка? Чи ще не? Ще... А от дивись, у мене конкретне питання. От бачиш, от така позиція у Ляшка. От пан Ляшко зараз він розповів свою позицію з цього приводу. От що люди думають щодо цієї позиції? Добре. От це цікаво. Тільки знову ж таки, без радикальних оцих от історій. У вас є хороший адвокат? Так, да, немає проблеми з адвокатами, але важко будь-якому, навіть найкращому адвокату, коли сфальсифікована справа, коли є політичне замовлення, коли рішення про арешти, про засудження, про пред'явлення підозр приймається в кабінеті президента. Який інвестор сюди прийде? Хто буде поважати нашу державу, коли тут немає верховенства права і правосуддя? Коли убив черкаського журналіста Сергієнка, випустили на свободу. Молодого якогось хлопця в Кіровограді вбили, випустили на свободу. А мене за те, що я борюся проти російської агресії, проти продажу землі, я маю сидіти в тюрмі. Я, до речі, з вами згоден. Я думаю, що ці посадки тих людей, що я бачу спільне між усіми кримінальними справами? Переслідують усіх тих, хто захищав і продовжує захищати країну. Я думаю, це один із неоголошених домовленостей, умов перед нормандським форматом. Що Зеленський, очевидно, взяв на себе зобов'язання зачистити всіх тих, хто заважає Росії. Проти мене в Росії порушена кримінальна справа. Я впевнений, що сьогодні, коли вони бачать, що Ляшка хочуть посадити в тюрму, бо я добиваюсь перекриття постачання в Україну російської електроенергії, наверняка вони аплодують, тому що Зеленський виконує план разом із своїми проросійськими помічниками, виконує план, який доведено з Москви. Тих посадить, всіх, хто здатен боротися, всіх, хто здатен вийти на Майдан, всіх, хто здатен зупинити капітулянську позицію, ізолювати, позбавити можливості вести політичну діяльність, або в тюрму, або під домашній арешт, або обмеження на пересування по Україні, щоб не їздити по областях. Тобто те саме, що робив Янукович. Згадайте, п'ятеро машин не збираться, там разом трьох не ходить і так далі, так далі. Мене що єдине втішає, ми пам'ятаємо, чим закінчують диктатори, які хочуть обмежити свободу слова. Коли мене хочуть посадити в тюрму за те, що я в соціальних мережах пишу свою позицію. Тобто нема ще навіть статті за наклеп, за кримінальну відповідальність. Вони тільки хочуть це зробити. А вже людей за це в тюрму сажають. За позицію. Не за злочини, а за позицію. Замість того, щоб Геруса посадити за зраду. Порушити кримінальну справу.
перекрити російську електрику сюди, врятувати українців, які без роботи залишаються. Шахтарі, енергетики виїжджають. По Польщах вони треба і по Чехіях, а в Україні, виявляється, ці люди не треба. Бо нам треба російська електрика. І вони мені розказують, що я лобію чиїсь інтереси. Я лобію інтереси одні – України і українців. Коли я читаю заяву державного енергоатома, що вони несуть збитки, що енергоатом – найкрупніша українська енергетична компанія у результаті постачання російської електроенергії на межі банкрутства. Вони мали плани вийти на зовнішні запозичення. Після того, коли почали сюди імпортувати російську електрику, на цих планах поставили хрест. Українська державна компанія «Укренерго» несе величезні збитки через російський імпорт. Я питаю, чиї інтереси захищають ті, хто відкрив сюди троянського коня привів? Коли зупиняються українські підприємства, коли люди залишаються без роботи, коли економіка валиться, це кому на користь? Україні, яка слабша є, чи Росії, якій вигідно, щоб Україна слабкою була, залежною, і щоб знову їздили до Москви, просили газ, просили електрику і усе на світі. І брали на себе політичні зобов'язання. НАТО – ні, Європа – ні, всі під Москву, всі під Путіна. Я скажу Зеленському, нехай не жде, що він може мене залякати. Більше того, я попереджаю і прокурорів, і суддів, усі і СБУшників, ті, які сьогодні не реагують на наші заяви. Коли ми пишемо заяви, порушити кримінальну справу за фактом державної зради проти Геруса. За зловживання. Вони цього не роблять. Вони співучасники цього злочину. Це халатність, це бездіяльність. Якщо не сьогодні, через рік, через два, після зміни влади, вони будуть за це відповідати. А оплески гостю, коротка реклама. Ми в ефірі? Да, вже в ефірі. Значить, послухайте, тут просто, коли була пауза на рекламу, пан Ляшко, він, ну, сказав так, що він нічого не боїться і нікого не боїться. Там ще були такі слова, які не для ефіру. Ну, дійсно, ви багато чого в житті у вас було, так що не думаю. Ми будемо уважно слідкувати, що мене зацікавило, оцей пасаж, що ви, значить, поплюжите там урядових осіб у своєму там Фейсбуці. Справа тим, що коли домашній арешт, то, ну, звичайно, що є комп'ютер. Я розумію, що там є обмеження. Ну, коротше кажучи, значить, ми з вами завтра будемо спостерігати. Це дійсно трошки, шановні глядачі, ширша історія, аніж історія з Ляшком. Тому що це вже таке протистояння, таке, розумієте, принципове. Принципове. До пана Ляшка, як і до кожного з нас, можна ставитись по-різному. Але це вже мова йде про закони, про правила життя в Україні, про справедливість і так далі, і так далі. Це непроста історія. Розумієте, я... О, Микола Вересень же тут, привітайте його, будь ласка. Я, Микола, останні слова скажу. Розумієте, я у складному становищі. Я не можу, наприклад, сказати, ну, я вам бажаю, щоб ви були там на свободі і так далі, тому що, ну, ми не знаємо, як буде суд. Але ми, журналісти, будемо уважно слідкувати, як в історії з вами справляється правосуддя. Оце важлива річ. Як діє закон? Він діє отако, чи насправді він діє? Спасибі вам, що ви прийшли. Дякуємо Анні Дзьобі. Програма добігла кінця. І Миколі Вересню слово, будь ласка. Дякую, Матвію. Я хочу сказати одне. Свободу Олегу Ляшку. Оце те, що я хочу сказати. Це тиск на суд. Прямо так і кажу. От просто тисну.